Поранення пенсіонерки в одному із сіл Стрийського району між 61-річною місцевою жителькою та її 31-річним сусідом виник побутовий конфлікт. Під час словесної перепалки чоловік вдарив пенсіонерку ножем у область живота. Із тяжкими тілесними ушкодженнями потерпілу госпіталізували. Із місця події поліцейські вилучили кухонний ніж, який скерували на експертизу. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Санкція статті передбачає покарання від 5 до 8 років позбавлення волі. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід.